30 и 31 мая стартует молодежный форум «Будущее Крыма». В Киеве обсудят крымскотарское образование, историю и культуру. Основной акцент на неполитических темах. Цель форума – объединить крымскотарскую молодежь. Участники приедут из Турции, Польши, Литвы, Румынии, Великобритании, Узбекистана, Германии и Украины. Молодежный форум станет первым проектом платформы «Будущее Крыма». Нам дуже важливо залишатися в єдиному інформаційному просторі для того, щоб кримські татари, які проживають в різних куточках України і за межами України, щоб ми разом думали над тим і починали діяти для того, щоб наше майбутнє було якомога більш перспективним і сприятливим для нас. Тому що саме молодь, вона і буде визначати майбутнє Криму. Хочемо концентруватися на тому, що є важливим, окрім політики. Це освіта, це культура, це історія. І тому цей форум, власне, і ініціатива скликання цього форуму, вона саме і для того, щоб вибудувати оце майбутнє Криму, яке є не менш важливим, яке стосується кожного сьогодні.